Регіон Білорусь заявило, що тепер українські військові, виявляється, влаштовують провокації на кордоні. З ними знаємо це, знаєте, як ми ж пам'ятаємо, звідки вони їх там прибацаний цей Лукашенко знає, звідки готувалось нападіння. От у їхній країні опублікували відео, на якому, мовляв, озброєний чоловік незаконно перетинає залізничний пункт пропуску Словечно. Виступовуючи на заході і заходить на територію Білорусі, і також Держприкордонкомітет країни заявив, що нібито цей так званий український військовослужбовець здійснював фото та відеозйомку місцевості, що шукав чи встановлював у снігу. Країна-поплічниця погрожує, що це ситуація, яка може призвести до збройного зіткнення.